Прогулятися однією з історичних та архітектурних пам'яток Рівненщини – Дубинським замком – зовсім скоро можна буде, не покидаючи власної оселі. На сайті історико-культурного заповідника готують до запуску віртуальну екскурсію. На думку директора закладу Леоніда Кічатого, такий крок допоможе ще більше зацікавити туристів, яких, до слова, лише упродовж минулого року сюди завітало більше 120 тисяч. За цей час на території Дубинського замку відкрили 4 постійно діючі виставки. Каплицю пророка Ільї, яка була відкрита в минулому році. Ми маємо також, а саме 10 жовтня 2013 року, де кожного понеділка у Дубинського замку о 10-й годині відбувається богослужіння. Завершили певні роботи, які були розпочаті по казематах Дубинського замку. Вже більше року у замку працює виставка «Знарядь середньовічних тортур», а віднедавна разом із місцевими підприємцями тут відкрили майстерню шоколаду із солодкими виробами зразка 15 століття. Не залишають працювати у замку і над ідеєю проведення нічної екскурсії «Живі легенди Дубинського замку». Ми, внаслідок того, що є державною установою, стрималися фінансові процеси, трошечки мали вийти раніше з цим проєктом, але вже цього року ми з цим проєктом виходимо для туриста, оскільки вже 90% ми готові до цього і, відповідно, будемо його презентувати швидше всього вже на серпень місяці. Театралізоване дійство відбуватиметься у різних частинах замку, підземеллях і палацах. Розважатимуть туристів відомі історичні персонажі. Наш відомий, славнозвісний Андрій Бульба, який безпосередньо відноситься до нашого замку. От, також Сусло, Нина Жера, ще на прізвисько Жерлок, ну, а також приймуть участь різні князі і привиди. Керівники історико-культурного заповідника Дубна уже декілька місяців збирають усі матеріали, пов'язані із останніми суспільно-політичними подіями в Україні. Незабаром усі вони стануть експонатами нової виставки «Революція гідності». Не забули тут і про ідею створення першого в Україні музею Першої світової війни. Як і планувалося раніше, його збираються відкрити на території Тараканівського форту. Ми будемо вирішувати питання по об'єкту. Туди це в тому числі актуальне питання стоїть по землі, тому що це землі Тараканської сільської ради, землі Міністерства оборони. Це дуже важливо, щоб питання було вирішене в комплексі. Я сподіваюся, що невеликим фінансовим коштом нам вдасться цей об'єкт відновити і зробити з нього повноцінний музей. Слід зазначити, що відвідування форту по аналізу минулого року був не на рівні Дубинського замку. Особливу увагу у розвитку туристичної інфраструктури районна влада обіцяє також приділити реставрації козацького редуту у селі Семидуби та монастиря Кармеліток у Дубні. Роман Сврида, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».